Я, Галицька Вікторія Сергіївна, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Вікторія – одна з тих 7 дівчат, які сьогодні склали присягу. Була призвана на службу у 6-й хвилі мобілізації. За перші 3 тижні перебування у прикордонному загоні ділиться враженнями. Розповідає, на диво, серед такої великої кількості чоловіків зайвою себе не почуває. Дуже багато чого ми дізналися нового, відчули себе справжніми військовими, виїжджали на стрільби, стріляли, кидали гранати. Нас всі тут підтримують. Нормально? Так, все дуже гарно. Будемо сподіватися, що так буде на нашій службі, в подальшому. Чоловік Вікторії поруч, проходить службу в цьому ж загоні. Щоправда, вже 13 років. Боронив кордони України на Буремному Сході. Відтепер у них це сімейна справа – захищати батьківщину. Її батько також був кадровим військовим, вона з дитинства мріяла завжди бути військовим. Ну, так як трошки раніше це в нас не вийшло, ну, то були свої сімейні проблеми, ну, а це вже так сіли, поспілкувалися. Рішили вже, як би сказати, служити сім'єю. Свою присягу військові мають запам'ятати на все життя, так вважають їхні старші бойові товариші. Тому не жалкують для новобранців кількох корисних порад і настанов. Щоб вони продовжували традиції мужества, стійкості, приданості своїй родині, взаємовиручки, братства і товариства. Священик, який не один раз був разом із нашими військовими у зоні АТО, говорить, в окопах атеїстів не буває. Щедро кропить водою на зміцнення душі і тіла, на укріплення віри. Військові найбільше потребують, як в зоні АТО, так і у мирний час, це саме нашої підтримки, тих людей, яких вони захищають. Тому що одна річ про це знати, інша – бачити очі один одного, бачити, що їх дійсно важкий цей шлях, який вони проходять, є немарним. Що вони от бачать тих людей, ради яких вони ризикують своїм життям. Наразі новоспечені прикордонники чекають на подальші накази від своїх командирів і продовжують здобувати військові навички. Коли поїдуть на схід і чи поїдуть, поки не знають. Євген Перестенко, Сергій Сурков, на часі новини.